Ранковий дощ не став на заваді проведенню другої почесної процедури вручення артилерійських беретів на острові Хортиця. Символ приналежності до окремої бригади отримало 500 представників особового складу, які побували у своїй першій ротації на сході країни. Командир 55-ї бригади «Запорізька Січ» Роман Качур каже, лише після вручення офіційного берету кольору полум'я військовослужбовець може називатись артилерістом. Це, власне, вже традиція започаткувалась минулого року. Ми гордимося артилерією. Наш рід військ є найпотужнішим, і тому проваджуємо всі традиції на славу і для цього роду військ. Кожен бажає отримати свій берет, бажає відзначитися, тому сумлінно виконує свій обов'язок і з нетерпінням чекає миті вручення. Також більше півсотні військовослужбовців 55-ї окремої бригади отримали з рук командира заохочувальні відзнаки за бездоганну службу. Об 11-й годині урочистості з нагоди повернення у пункт постійної дислокації військовослужбовців 55-ї окремої артилерійської бригади продовжились на території військової частини. Слава Україні! Орденами, відомчими відзнаками Міністерства оборони України та грамотами нагородили понад 70 найкращих солдатів та офіцерів бригади. Також учасники заходу вшанували пам'ять загиблих воїнів 55-ї окремої бригади покладанням квітів до пам'ятника скорботи. Старший сержант Валерій Канаров у Збройних силах України служить 6 років. У 2019-му півроку перебував у зоні проведення операції об'єднаних сил. Днями продовжив військовий контракт ще на 3 роки. Каже, вдома завжди чекали рідні, а з вагітною дружиною завдяки соцмережам був постійно на зв'язку. Во-первых, наконец-то берет вручили. По-перше, нарешті берет вручили. На острові Хортиця це дуже хвилююча мить була. Зараз побачилися з родиною, близькими. Важко передати словами, що вони пережили, коли я знаходився на сході. Особисто я відчуваю зараз радість та повну гармонію. Це дуже теплі відчуття. Із нетерпінням чекає зустрічі із батьком маленького Рангара дружина майора Василя Банька Юлія. Каже, ім'я синові обирали не випадково, адже чоловік – професійний військовий та більшу частину свого життя віддав службі у Збройних силах. У перекладі зі стародавньої скандинавської мови Рангар означає «воїн богів». Ожидання відбувається досі тривожно. Очікування завжди відбувається дуже тривожно. Кожного дня не розумієш, що станеться. Чекаєш дзвінка, особливо дитина чекає. Син не розуміє, що відбувається і куди подівався той, хто кожного дня був поруч. Виявляється, що навіть такі маленькі діточки все розуміють та пам'ятають. Наразі більша частина особового складу окремої 55-ї артилерійської бригади після тривалої ротації пішла у заплановані відпустки. Після відпочинку на артилерістів чекають бойові злагодження на полігонах країни. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.